готельний комплекс «Софія» – це не лише затишний відпочинок у вишуканому номері, але й усі барви вашого дозвілля. Тут ви зможете насолодитися співом екзотичних птахів, заспокоїтись, слухаючи дзюрчання фонтану, і заховатися у спокійному ошатному дворику від звуків гамірного міста. Романтичне побачення у Софії запам'ятається вашій половинці надовго. Адже саме у цьому райському куточку знайшли прихисток два закоханих лебедя. Проведіть цей вікенд із любов'ю. Кажуть, справжній чоловік не може вижити без рибальства. Подейкують туристи, що зловили рибку, у найближчий час очікують приємний звісток. Тож риболовля не залишить нікого байдужим. У готельному комплексі «Софія» вас потішить вилов форелі і навіть приготування вашої рибки на мангалі за цікавим рецептом. Посмакуйте інші страви європейської кухні у ресторані, що вмістить компанію більше 30 поціновувачів смаку. І не забудьте одержати свою порцію релаксу, насолоджуючись відпочинком у сауні з басейном. «Софія» – це комплекс, зроблений зі смаком. Тут ви обов'язково знайдете свою порцію почуттів та емоцій.